Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий говорить: я покинув бізнес, дружину, дитину, пожертвував всім, добровільно взявши в руки зброю. Я думав, що всі довкола сплотяться. А влада нас має ні за що. 220 тисяч – це 40 євро блях джипів. Це цілі дві бригади можна забезпечити транспортом замість однієї ж. Далі мовою оригіналу. Вітання, друзі. Можете подивитись у мене в профілі попереднє фото, яке пояснює суть цього відео. Мусора купили собі новенький крузак за 220 тисяч євро. Знаєте, я розумію, що це невеличка піщинка в галактиці піску корупції, але все ж таки мене от прям комок в горлі стоїть, наскільки вони нас ні за що мають. Наскільки ми з вами всі дурні. Я покинув бізнес, покинув дружину, дитину. Будучи абсолютно цивільною людиною, я відрікся від всього, пожертвував всім, взяв в руки зброю, одягнув форму і поперся воювати. Тому що війна прийшла. Я чогось думав, що навколо мене такі, як я. Всі, вся ця держава якось сплотиться. В моєму добровольчому батальйоні так і було. Але, ви подивіться, що вони витворяють. В цю машину я купив за 7 штук баксів, вона в мене на номерах. Це щоб штаб не забрав в мене її, бо вже одну забрали. Я вирішив собі взяти розмитнену машину, щоб за свої гроші, без всяких зборів. 7 штук баксів, вона мені обійшлась. Без розмитнення в хорошому стані машину можна купити за п'ятерку на фронті. Це буде повноприводний джип. Він забезпечить повністю потреби якогось взвода одного. Цей крузак коштує там по 5 штук баксів, якщо 220 тисяч євро, блядь. Це що, 40 машин? 40 з хіром машин? Чи я щось рахувати не вмію, може? 40 машин – це, блядь, дві бригади можна забезпечити автотранспортом повністю. Один, сука, йобаний крузак, блядь. Їх тут в Києві мільйон їздить. І вони купляють новенькі. Яке падло дозволило мусорам, чиновникам купувати таку розкіш? Воно на синіх номерах їздить, блядь, на державних номерах. Це не приватна машина. Це куплено за рахунок наш з вами. А ви скидайтесь по 2 копійки волонтерам на ту йобану євробляху, яку ще хуй завезеш, блядь, через йобаний кордон, де сидять такі морди, блядь, які з вас ще взятку здеруть за те, що ви на фронт везете євробляху, куплену людьми для солдат, бо ми там, блядь, в окопах здихаємо. У мене друзі загинули, не було чим вивезти, блядь. А цей підар свою сраку всадив, блядь, на 40 машин. На 40 машинах воно їздить. Бля, я не знаю, народ, мені просто треба вже виговоритись. В нас ПТРС всіх, ми всі, блядь, контужені, в нас всіх трохи кукуха вже з'їхала, в нас загострене почуття справедливості. Я не знаю, люди, ми просрем цю війну. Ми її програємо, блядь. Хай там тріснуть зараз пердаків, КГБшників, контррозвідки. На цю війну ми програємо, щоб ви так і розуміли. Ви готуйтесь до того, щоб буряти і кадировці прийдуть сюди, бо ми всі здохнемо. У нас нема ні снарядів, ні машин, сука, ніхуя нема, блядь. Зато мусора на крузаках, блядь, по 2 ляма їздять. 40, сука, машин, блядь, дві бригади нахуй можна укомплектувати, блядь, автотранспортом. І цей один підарасіна, бля, їбана, всадила свою сраку на... Я не правий, да? Пишіть мені, що я ІПСО, зрадник, агент Кремля. Це в нас, блядь, прийнято. Поясніть, розкажіть мені в коментарі, чого я не правий, що я занадто згущаю фарби, що насправді в нас все заїбательське охуєнно, блядь. Що в нас на фронті, напишіть мені, ви сидящі на диванах, як в нас все класно, як в нас є такий класний залужний, досвід якого має вивчати НАТО, що ми забезпечені всім отаковувати. А це я тут дебіл, мені щось не подобається. Напишіть мені, будь ласка, це, заспокойте мене. Я тоді сяду і буду сидіти, що... Скажу, що, бля, ну я дурак. Всі навокруг, блядь, ахуєнно розумні, а я один дурак.
Це не можна залишати без відповіді. Хоча якої відповіді? Як гадаєте, нові автозаки для кого закупляли? Боялись, що після відставки Залужного почнеться? Пишіть в коментарях. В той же час терпіння генерала лопнуло остаточно. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: «Закону екс-главкома Залужного з понеділка таке бути, після останніх подій та вигуків окремих політиків». Провійськові депутати хочуть просунути ініціативу та закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо 36 мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше наших союзників. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритись на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перший штаб не зможе контролювати закупівлі Міноборони. Другий генерал Сирський сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Політики більше. Третє, бренд-лідери Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно. Але перед цим попрацюють на армію, грузити, купати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забута. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.